познайомтеся, учасниця конкурсу «Вірші дитини для неньки України». Скажи нам, як тебе звати? Настя Космина. Україненько моя, ти у нас лише одна, та квітучої поля полонила вже війна. Рідна наша Україна, люди в ній найкращі, хоч і схід наш у руїнах, не здамось ні за що. А це була Настя Космина. Дякую тобі, Настя, за участь у конкурсі.